Дитяча Біблія. Вхід Господній в Єрусалим. Євангеліє від Матвія, глава 21, вірші з 1 по 11. Євангеліє від Луки, глава 19, вірші з 29 по 40. Євангеліє від Івана, глава 12, вірші з 12 по 19. Ісус по дорозі у Єрусалим прийшов до Віфанії, що розташована біля гори Оливної. Звідти він послав двох учнів, сказавши їм: «Ідіть у село, що перед вами, і зразу ж знайдете ослицю прив'язану, та з нею осля. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх». Посланці пішли і знайшли те, про що сказав їм Христос. Коли ж вони відв'язували осла, то господарі запитали їх, для чого вони це роблять. Учні відповіли: «Він потрібен Господу». Вони привели до Ісуса ослицю та молодого осла і поклали на них свій одяг. Ісус сів на осла, і коли він під'їжджав до Єрусалима, безліч народу простилали перед ним свою одіж і пальмове гілля, зустрічаючи його вигуками: «Осанна сину Давидовому! Благословенний ти, грядущий в ім'я Господнє! Осанна у вишніх!» Примітка: «Осанна – це слава». Ось так збулися слова, які ще задовго до цього сказав пророк Захарія: «Скажіть дочці Сіонській, це цар твій гряде, до тебе покірливий, сидячи на ослі молодому». Примітка: дочка Сіонська мається на увазі Єрусалим та його народ. Коли Ісус увійшов до Єрусалима, все місто загамувало. Всі почали питати про нього: «Хто він?» Ті, хто прославляв його, відповідали: «Це Ісус, пророк із Назарета Галілейського». Багато хто свідчив, що він воскресив Лазаря і учинив багато дивного. Тоді фарисеї почали говорити між собою: «Чи бачите, що не вдіємо нічого? Увесь світ йде за ним». Вони звернулися до Ісуса з вимогою, щоб він заборонив учням прославляти його. Але Ісус відповів їм: «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме».